Є одні змагання, які б теж хотілося обговорити. Для цього ми запросили сьогодні нашого першого ранкового гостя. Сьогодні з нами Микита Клименко, рибалка. Пане Микито, доброго ранку. Доброго ранку. Тож, знаємо, що дуже скоро будуть проходити в нашому регіоні змагання, в яких ви будете приймати участь. Змагання з рибалки, так? Да. Тож, 15 октября буде проходити на Астрахані 4-му ставке. Это будут лодочные соревнования командные, будет до 30 экипажей, ну, сколько зарегистрируется, столько и будет. В каждом экипаже по 2 человека. Ну, и командный зачет будет, общий вес рыбы там значится. Кто больше, какая команда больше поймает, то та и победила. Вот. Ви кажете, це будуть човневі змагання, тобто на човнах по, дві людини, так? Да, правильно. А сам, ось ви кажете, є командний за рахунок. Команда з двох чоловік складається, або ж більше? Ні, з двох. Да. Екіпаж, один екіпаж, два чоловіка, це команда вже вважається, і как бы, буде засчитуватися общий вес з двох чоловік. Ну, з одної лодки, виходить, одна лодка, один вес. Це якийсь, ось, за якийсь час потрібно буде зробити, але... Або скільки завгодно, поки ти да, на човні. Починається соревнування в 6 утра. До 6 потрібно буде зареєструватися, приїхати. В 6 утра почались, в 10 буде кінець, перший тур 4 часа, потім перерив 2-3 часа. Ми будемо готувати кашу, або уху, а потім другий тур 4 часа. І перший, другий тур зважується общий вес, ну і як би виводиться. І хто за перший, другий тур більше всіх поймав, тот і виграв. Перше, друге, третє місце. І є ще Big Fish, найбільша риба. За неї теж, ну, за неї окремий приз буде. І вона не йде в общий зачет, в общий вес. Тобто це така індивідуальна нагорода, так? Да, да. Пане Микито, ну ось таке ще питання. А на що будуть ловити рибу рибалки? Тобто це важливо, яким, ну, скажімо так, інструментом будуть користуватися чи ні? Да, звісно, буде важливо, тому що риба взагалі непредсказуема, вона може як на блесну, на воблери, на силикон, ну, ніхто точно не буде знати на що. Ні, будуть тренування, приїжджають, ми вже сказали, що 4-й Астраханський, на тренування їздити можна. Проверять, искать место себе какое-нибудь, там не будет назначаться место команде. Вот там, допустим, ты плывешь туда, а нет. Ну, как бы просто идет жеребьевка, кто первый, кто второй, кто третий выплывает. Как бы по очереди, по очередности. И жеребьевка покажет. Вот, допустим, я первый выплываю, а я до этого тренировался, я поплыву на это место. Если я там пятый выплываю, я там тренировался, но там кто-то стоит, и я не могу уже на то место, получается, приплыть. Ну, от так. Є якась мінімальна відстань від гравців, можливо? Да, буде 30 метрів, якщо не ошибаюсь. Ну, це на заброс, стандартний заброс спиннінга 30 метрів. Ну, вот так от не можна підплывати. Буде предупреждение, буде суддя на лодці буде плавати, перевіряти, смотреть, щоб там близько не підпливали, друг другу рибу не передавали, тому що може бути таке. Бували ну, такі випадки? Ну, не у нас на соревнованиях, но были на соревнованиях, которых видно было, что одни ловили, мы стоим возле одного человека, он там ловит одну за одной, но он даже в десятку не входит, потому что, ну, как бы, говорит, у меня рыбы нет. А он рыбу просто передает своему знакомому, а призы что же хорошие. Ну, зрозуміло. Да, так. Первое место там и лодка, и деньги, и второе место, опять же, деньги, третье там. Ну, может, его треба ехать? Микита, ну а кількість вудок в одній команді? Ну, кожному по одній. Ну, можуть брати спінінгісти 2-3 з собою, там просто вони ж відрізняються, там, може, ультралайт, лайтові якісь удилища, одні під силикон, другі під воблера. От це можна, хоч по 5 удочок. Маю на увазі, водночас 3 удочки ніхто закидати не буде. Не зможуть вони просто, ну, як би. Ні, там же є, вони тролінгом можуть ловити, ну, теж запрещено це. Ну, как бы там очень много таких. Смешити рибу будуть? Ну, ось ви казали щодо таких ось курйозних моментів, тобто передавали рибу своїм, ну, так би мовити, конкурентам. А чи були ще якісь такі от моменти, можливо, використовували якісь заборонені засоби? Да, були. От ми соревнования проводили летом,
в июне, в июле, да, в июле мы проводили этот, и ловили на отводной поводок, наш судья заметил это, ну, нет, сначала другие, так сказать, эти заметила, лодка другая заметила, судья сказали, судья подъехал, посмотрел, запрещенными, это был отводной поводок, но немного не поймали, но рыбу даже ту пойманную не засчитали им вес. Що з такими спортсменами надалі? Тобто вони можуть приймати ще участь? Так, да, їх допускають і ко второму туру, але вони вже не захотіли, вони уїхали ко второму туру. Зрозуміло. Микита, ніхто не здогадувався купувати живу рибу, прив'язувати до лодки та... Ну, это ж проверяется все равно, все учитывается. На берег даже сходить нельзя во время тура. Ну, как бы, если там совсем уже плохо человеку. Но опять же, судья. Рядом есть судья, который будет видеть это все. Он на моторе подплывет, если там плохо человеку, либо ему надо срочно на берег. Как бы он должен судье это сказать. То есть втекти от судьи неможливо. Ну да. Не, ну если сильно захотеть, но у нас судья такой, что от него не спрятаться. Ну, зрозуміло. А пан Микита, ну давай так підытожимо. Ось приходить, це буде 15 жовтня, так? Да. І ще раз, де місце? Астрахань, 4-й. І приймати участь може взагалі? Любой, да. Взноси, потім участь. Ну, зрозуміло. Дякую, пане Микита, що завітали до нас сьогодні та розповіли про це змагання. Я нагадую, що з нами в студії був Микита Клименко, рибалка.